Анастасія Баннікова вирішила долучитись до музикантів цього вечора. Вона грає на гітарі понад 20 років. Для себе обрала особливий різновид цього інструмента. Це подорожня гітара. Це гітара для мандрів. Вона легка, компактна, її усюди можна носити. Тому саме з нею усюди і ходжу. Мені дуже подобається музика у будь-яких її проявах – і російською, і англійською, і українською. Тому мені завжди подобалось співати. І чому б не поділитися цим у такий чудовий вечір з дуже гарними людьми? На причалі пролунали пісні у виконанні понад 10 музикантів. Виступали як соло, так і групами. На вечорі діяв відкритий мікрофон, тож долучитись мали змогу і просто відпочивальники. Підготували захід члени громадської організації «Територія твого розвитку». Чому, власне, ми захотіли це зробити? Адже нам самим хотілося трошки розслабитися після важких днів роботи, особливо ті, хто зараз не їде у відпустку. А знайшли таке чудове місце, ну ось відкрили нарешті вже таке гарне місце у нас в Миколаєві. І нам здалося, що можна додати трохи романтики, трохи такого ось теплого, затишного, атмосферного місця, події створити для людей, для наших миколаївців і для наших музикантів, щоб показати, в першу чергу, показати їх таланти. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.